Тернопільський національний педагогічний університет одержав престижну всеукраїнську відзнаку. Місцева кузня педагогічних кадрів стала лідером національної системи рейтингового оцінювання вищих навчальних закладів України. Якщо подивитись в історичному аспекті, то Тернопільщина ще не мала такої нагороди. Ми перші. За що? Які основні критерії? Перший критерій – це міжнародна активність вузу, якість студентського контингенту, наших випускників, науково-технічне забезпечення, науково-технічна діяльність, комп'ютерне забезпечення тощо. Тобто основні параметри, якими характеризується вуз, які потрібні для того, щоб він успішно функціонував. Сучасний вищий навчальний заклад. Тернопільський педуніверситет замкнув трійку лідерів серед педагогічних, гуманітарних вузів і вузів фізичного виховання. Наш заклад обійшли тільки два столичних національних університети – імені Драгоманова та університет фізичної культури. Дуже було так приємно почути кілька слів про свій університет. Ми цим гордимося. Я думаю, що ми заслужили чесно цю перемогу і будемо намагатися її підтримувати і надалі. Престижною відзнакою гордяться не тільки працівники університету, а й студенти. Це дуже є позитивно для нашого університету, оскільки він став на перші місця всіх університетів України. І особисто я завжди буду рекомендувати своїм друзям, щоб вони поступали в цей університет і щоб саме тут навчалися. До слова, в університеті сподіваються, що таке високе визнання вплине на кількість місць державного замовлення.